Програму «Власний дім» на 2021-2025 роки прийняли на 7-й сесії Ужгородської міської ради 1 липня 2021 року. У Закарпатті така програма діє з 2000 року. Проте міста обласного значення отримали право скористатися нею вперше. Ужгородці ще не чули про нові можливості. Не чув. Я розумію, що таке утеплення фасадів, але стосовно цієї передачі чи програми я не чув, відверто скажу. Утепляйте п'ятиэтажки, дев'ятиэтажки. Займайтесь благоустройством города. Это хорошая идея, которая, мне кажется, наше население давно ждет. На будівництво нового житла до 400 тисяч гривень, добудова, реконструкція чи капітальний ремонт до 250. Придбання готового або незавершеного помешкання до 300 тисяч. Для встановлення чи заміни даху до 145 тисяч гривень. Для прокладення мереж, утеплення фасаду, заміну вікон, дверей будинку чи квартири до 100 тисяч. Такі напрямки кредитування охоплює програма. Мова про довгострокові пільгові кредити під 3% річних строком на 8-15 років. Там, де є ОСББ, це краще робити, тому що, наприклад, якщо будемо вважати, є, наприклад, 100 квартир умовно в будинку, так? 40, наприклад, погодяться, а 60 не погодяться. Ми не зможемо покроково утепляти цю квартиру, утеплити, цю не утеплити. Має бути повна згода всього будинку. Тому, звичайно, простіше це там є кооперативи або є ОСББ, тому що там є один рахунок і фактично один власник. З ними простіше працювати. Тому, якщо буде 100 окремих власників, ми не зможемо їх просто зібрати до... Разом. Це є програма співфінансування державних коштів і коштів місцевої громади для того, щоб котрі громадяни, які, на жаль, втратили житло на тимчасово окупованих територіях, могли бути забезпечені житлом на території нашої області. 6 300 000 гривень – обсяг фінансування під міську програму на 2021 рік. Частка з міського бюджету – 2 300 000, решта – з обласного. Ми розуміємо, що цих сум недостатньо для повного впровадження цих заходів, тому все-таки ця фінансова допомога людям звучить як часткова підтримка у виконанні запланованих робіт. Кожен вид кредиту має свій перелік документів і всі ці переліки вказані у правилах надання кредитів. Якщо ми розглянемо кредит на купівлю житла, то перелік буде складатися орієнтовно з 12-14 позицій. Основною умовою, з якої я починав оформлення цього кредиту, це за громадянином не має рахуватися наявного житла. Кошти, виділені міською радою на цю програму, є зворотними. І вони в повному обсязі повернуться до бюджету міської ради позичальниками на протязі певного періоду. Це одна з великих переваг цієї програми – це кошти повертаються до бюджету. Після визначення процедури подання заявок і документів міською радою, що буде оприлюднена на сайті, містяни зможуть скористатися програмою. Пільговими кредитами можуть скористатися громадяни України, які отримують офіційний дохід і які планують здійснити заходи і цілі, які передбачені правилами надання кредитів. Тобто кредитні кошти мають цільовий характер і відповідно люди повинні виконати ті роботи. Так і об'єкт кредитування, який знаходиться на території даної громади. Рішення, яке було прийнято Ужгородською міською радою про затвердження програми, передбачає в собі також і правила надання пільгових кредитів. Вони наявні на сайті міської ради. На кредит сумою до 100 тисяч гривень може звертатися навіть не власник, а зареєстрована людина за згодою письмовою власника. А вже на кредити більші суми там потрібно, що звертався власник майна. Має бути офіційний дохід, платежоспроможність розраховується. Я наведу приклад на 100-тисячний кредит на одного члена сім'ї. За півроку має бути дохід 25 тисяч гривень. Це мінімальний дохід, який має бути в сім'ї. Варто додати, через невелику суму фінансування на цей рік взяти пільгові кредити зможе обмежена кількість ужгородців. Приблизно очікують оформлення від 15 до 60 кредитних договорів. Реалізацією програми у Закарпатті займається обласний фонд інвестування об'єктів соціальної сфери та промисловості, засновник якого – Закарпатська ОДА. При громадах створені комісії, які розглядають звернення цих людей і відповідно направляють вже пакет документів з клопотанням до нас у фонд людину з документами. І ми вже детально, згідно правил, знову ж таки, хочу звернути увагу, весь розгляд здійснюється відповідно до правил. Щороку приймають кошти на цю програму. Якщо беремо конкретно цей рік, то обласним бюджетом на програму затверджено 14 мільйонів, з яких 8 мільйонів загального фонду.
Є таке сподівання і надія, що на сесії обласної ради буде доприйняті кошти, тому що є в них дуже велика потреба. Маємо десь приблизно 60 сімей в черзі, які чекають цього кредитування. Єдиний, звичайно, мінус – це те, що малі обсяги фінансування. Однозначно, потрібно більші обсяги, але я би казав, потрібно щось починати. Так, щось починати, а програма на 5 років з кожним роком передбачується нарощення обсягів. Програма «Власний дім» доступна для всіх сільських і селищних громад краю, а з 2021 року – для 5 міст обласного значення. Хуст і Ужгород вже затвердили відповідні програми на рівні міста. Варто сподіватися, і решта населених пунктів долучаться, аби створити можливості для пільгового кредитування їхніх жителів.